історична Венеція, місто мостів і каналів, а також мистецтва і ремісників. Саме у Венеціанській лагуні розташований острів Мурано, відомий своїм неймовірно красивим склом. Чи варто дивуватися, що такі цеглини називаються венеціанськими? Натрапити на них можна де завгодно – від бутиків «Шанель» і «Ерме» до епічно красивих багатоповерхівок в Австралії. До речі, спеціально для неї вручну створили 7380 цеглин, і кожна з них важить в середньому 4,5 кілограми. Ліксель X1 настільки компактний, що прибуває на місце у валізці. Настільки легкий, що його можна нести однією рукою, а то і довірити доставку дрону. Він настільки просунутий, що перелік усіх переваг зайняв би половину випуску. Коротко кажучи, це сканер, який створює 3D-моделі оточення в реальному часі. Ну, майже. Все-таки потрібно зачекати близько 5 секунд. Зате, завдяки технології SLAM, можна переглядати дані, не перериваючи сканування. Вражає його діапазон – від 5 см до 120 метрів. Точність теж на висоті – плюс-мінус 2 см. А щоб процес не застопорився на найцікавішому, Lixel X1 пропонує 1,5 години безперервної роботи з однієї зарядки. Компанія Amaco підтримує будівельні проєкти, що передбачають використання місцевих будівельних матеріалів. Звучить максимально сухо, проте у виграші як замовник, так і екологія, хоча б з точки зору коротших маршрутів вантажівок. Але що ж робити, якщо поруч із будівництвом нічого немає? Подивитися під ноги, а саме на глину чи вапняк. Наприклад, при будівництві орнітологічної станції у місті Зенпах стіни зробили взагалі із землі. Її укладали в опалубку завдовжки 50 метрів, потім ущільнювали, нарізали, висушували і будували. А у Франції спеціалісти Amaco допомогли зі спеціальним бетоном. Використовували для нього суміші вапняку та глини, яку раніше вважали відходами із кар'єру. Розробники Vert Edge – горді власники премії STC за інноваційний продукт 2023 року. Що ж вони такого винайшли? Можливо, йдеться про високотехнологічного робота-будівельника? Ні, мова йде про цілком приземлену систему кріплення штучного газону. Справа в тому, що по периметру газон часто стикається із плиткою, парканом чи іншими перешкодами, і робітники часто ламають голову над тим, як красиво зробити стики. І тут на допомогу приходить Vert Edge. Це проста до безмежності система планок, яка дозволяє підвернути чи приклеїти краї газону. Щось подібне використовується при укладанні килимового покриття. Розробники впевнені, що тільки такий підхід гарантує 100% надійність і підходить навіть для громадських місць. Планки невидимі і не гниють, кріплення не виступає. Просто краса! Набір із 10 штук і упаковки клею коштує $73 і закриває 7,5 метрів. Hager Unibar – більш специфічна розробка. Це магістральний шинопровід. Такий встановлюють на заводах, атомних електростанціях, загалом скрізь, де щоденно потрібна значна сила струму. У виконанні Unibar шинопровід розрахований на 4000 ампер. Він складається всього з 8 основних компонентів, тому прямо в процесі прокладки його легко модифікувати, розширювати та доопрацьовувати, щоб обійти можливі проблеми. В процесі робітники використовують перевірені рішення на кшталт одноболтових силових хомутів із різних болтів. Побачити ефект від впровадження Unibar можна і через BIM – цифрову модель того ж заводу. А додатково розробники пропонують використовувати шинопровід для передачі даних. Тріщини і просідання доріг – головний біль для водіїв і для влади. Особливо, якщо йдеться про американське шосе US-36. Трафік тут щільний, тож від ремонтної бригади вимагалася швидкість, швидкість і ще раз швидкість.
Тому інженери вирішили використати блоки GeoFoam і не помилилися, адже всі ремонтні роботи завершилися за 2 місяці. Щоб повернути шосе до повноцінного функціонування, знадобилася злагоджена робота величезної кількості людей. Група з 6 заводів випустила понад 6100 блоків, водії 200 з лишком вантажівок їх доставили, а робітники, як мурахи, оперативно рознесли по потрібних точках ці пінополістирольні куби з типовим розміром 2,4 на 1,2 на 1 метр. Рикошет – це гнучкий захист стін, схожий на шпалери. Він ідеальний для громадських місць із великою прохідністю, таких як клініки, оскільки витримує регулярні контакти навіть з ізопропиловим спиртом і перекисом водню, дозволяючи без зусиль відмити перманентний маркер, аерозольну фарбу та інші складні забруднення. Багато місця рикошет не займе, товщина надміцного верхнього шару близько міліметра. Розробники не забули і про дизайн. Вони пропонують різні кольори і текстури. А наклеїти рикошет не складніше, ніж звичайні шпалери. Колізей, Міланський собор, моле Антоніліана в Турині. В Італії повно архітектурних пам'яток поважного віку. Щоб вони продовжували радувати туристів і місцевих мешканців, інженери змушені постійно вдосконалювати захист. Наприклад, від землетрусів. Лише минулого року в Італії сталося понад 16 тисяч землетрусів. На щастя, в країні є компанія Olympus. У її архітектурній аптечці є цілий ряд засобів – від спеціальних смол до захисних накладок із карбонового та арамідного волокна. З ними міцнішими стануть і дерев'яні балки, і суцільні залізобетонні плити. Завдяки цьому досягається краща стійкість до вигину та згину. Глинисті ґрунти мають неприємну властивість – розширюватися у несподіваний момент. Якщо в проблемному районі заплановане будівництво, класичним способом захисту буде полімерний блок. Його потрібно закласти під фундамент, і тоді у ґрунту залишиться запас для суву. Але це вчорашній день. Компанія Precrete пропонує інноваційне рішення, яке дозволяє заощадити близько 13,5 доларів на квадратний метр. Зустрічайте протектор White Tech. Він складний, тому в кузові тієї ж вантажівки, що перевозила 70 полімерних блоків, можна розмістити 532 протектори. У розгорнутому вигляді Void Tech дуже складно пошкодити. Він не розсипається і не кришиться, а ріжеться звичайним будівельним ножем. Виробник готовий не тільки продати типові блоки, а й виготовити їх під замовлення. Решітки з тілом – справжній порятунок для чиновників, які прагнуть додати комфорту під відомчим територіям. Вони підходять і для дитячих майданчиків, і для зон, які раніше було важко облаштувати. Наприклад, смужок землі біля доріг. У простір між осередками з тілом висаджується трава. Це красиво, а самі решітки м'які, як покриття дитячих майданчиків, але достатньо міцні, щоб встановлювати на них гойдалки. Стілом достатньо гнучке рішення, яке добре підходить навіть для нерівних ділянок. Його товщина досягає 65 мм, тому це ще й острівець на випадок дощу.